22 медалі – такий результат українських спортсменів на 12-х зимових паралімпійських іграх. Спортсмени нашої збірної впродовж Паралімпіади 2018-го 17 разів були четвертими на фініші, 8 разів ставали п'ятими і 10 разів займали шосте місце. Цей результат є найкращим для української збірної за останні 10 років. З нагоди успіху українських паралімпійців «Укрпошта» створила пам'ятну марку зі світлиною чемпіонів. Поїхали! У Києві погасили пам'ятну марку із зображенням переможців 12-х зимових паралімпійських ігор 2018 року, що відбулись у південнокорейському Пхьончхані. Тоді наші спортсмени вибороли 7 золотих, 7 срібних та 8 бронзових медалей. Олена щойно повернулася із чемпіонату Європи із спортивних танців на візках, де разом із партнерами вони вибороли 3 золоті медалі. Їх танець зачарував глядачів, і дівчину номінували на голосування за найкращу спортсменку за стандартами Європейського паралімпійського комітету. Найголовніше – це отримати задоволення на паркеті і подарувати любов глядачу. От. І коли до тебе підходить просто глядач і каже, що ой, ви так добре танцюєте, нам так подобається, і це нас надихає. Оце, напевне, найвища нагорода. Наші спортсмени, і дефлімпійці, і паралімпійці, і танцюристи, і інші види спорту взяли участь 115 спортивних заходів за оцей підсумковий рік. Реально, це на сьогоднішній момент 21-му чемпіонаті світу, 31 чемпіонат Європи, 19 кубках світу. Водночас актуальною залишається проблема прав людей з інвалідністю. Я побачив, що не вистачає у мене в міністерстві. Не вистачає шрифту Брайля, принаймні. Я, коли приїхав, я дав відповідне доручення для нашим службам, щоб всі таблички, починаючи з Міністерства молоді і спорту, Національного олімпійського комітету, Національного комітету спорту інвалідів, продублювати шрифтом Брайля. «Укрпошта», яка і виготовила колекційну марку, обіцяє підтримувати паралімпійців і стати логістичним партнером поїздок української збірної. Ірина Жовтоног, Олег Богданов. Новини «Правда тут».